Останніми роками на території України поширився бур'ян, так званий борщівник Сосновського. Росте він обабіч річок, доріг, лісів, а тепер поступово перебирається і на поля та дачні ділянки. Борщовик – рослина, яка не викликає алергії, проте дотик до його стебел та листя може викликати подразнення та навіть опік шкіри. Навіть одної хвилинки, дайте секунд, іноді достатньо, ну, триматися за листочок чи за стебло цієї рослини, щоб попав сок на шкіру, і там є такі речовини, футокумарини вони називаються, воно потрапляє на шкіри, і воно має таку властивість, що дуже повишає чутливість шкіри до ультрафіолетового проміння сонця. Гуляючи на місцевості, де ви бачите борщовики, треба бути особливо обережним та уважним. До прикладу, якщо людина торкнулася до цієї рослини, вона не одразу може відчути опік на шкірі. Іноді результат проявляється і на наступний день. І чому часто з борщовиком дитина гралася вчора, і тут на рану в неї є ознаки опіків, такі волдирі з'являються. Тому що якщо дитина після того, як попала ця речовина, буде декілька хоча б хвилин на сонці, то тоді починається така хімічна реакція на шкірі і з'являється таке явище опіків. Ну, це більше як опіки. У Мукачеві проблема з борщовиками з'явилася кілька років тому, та з нею намагаються боротись. Стараються, роблять тут дещо, не все встигають видно, бо на тому боці росте, а тут вже вирубували. З цією рослиною треба діяти рішуче. Його треба знищувати, але знищувати треба висмоктувати з коріння. Не косити, а видьоргувати з корінням. Тому що коли ми скошуємо, то ці стебла, як кажу, вони також виділяються речовини, то навіть ногами можна пройти, і вже на ногах можуть бути опіки цього борщовика. Якщо все ж таки ви помітили, що торкалися борщовика, дотримуйтесь таких інструкцій. Зразу промивати, дуже добре промити мильною водою або зрощином соди і прикривати цю, одягати полотенечко, все на шкіру накривати і так іти додому, щоб більш помити і слідкувати за тим всім. Опіки там теж мають певні ступені, тобто волдир – це друга, третя, а якщо почервоніння, то вже легше з тим всім справитися. Бо якщо волдир, ні в якому разі самому не можна з тим справитися, треба йти в лікарню, щоб це обробили в медичному закладі, щоб не попала інфекція. Для тих, хто схильний до алергії, ця рослина не має небезпеки. Для них у цей період більш небезпечними є пилок з лакових рослин. Саме в цей період в атмосферу викидує свій пилок з лакові рослини. І ви знаєте, по всіх результатах алергодіагностики, молекулярної алергодіагностики, 43% ці пилок з лакових рослин, вони займають найвищу сходинку серед найнебезпечніших чинників для людей, які хворі на такий діагноз поліноз, тобто сезонну алергію. Найактивніший період цвітіння з лакових припадає на другу-третю декаду червня і перші дві декади липня. Саме на тимофіївку 40% хворих на поліноз має алергію, має повишену чутливість. А тимофіївка – це є це газонна трава. Зазвичай це є серед газонних трав. Що треба робити? Треба стригти до початку цвітіння цієї трави, щоб вона не зацвітала і не виділяла пилок. Серед культурних рослин варто остерігатися цвітіння жита та кукурудзи. Також в цей період ще викликає алергії такі дерева, як дуб і волоський горіх. Тож будьте обережними та слідкуйте за своїм здоров'ям, щоб насолодитися літніми днями сповна.